Наталія Гуменюк із нами, це керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь». Пані Наталя, вітаємо. Наші вітання. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пані Наталю, розпочнімо з Херсону і Херсонщини. Яка ситуація там зараз? Місто не припиняють тероризувати. А скажіть, чи змінилась якимось чином тактика ворога після того, що відбувається на Херсонщині? Там десь в ресторані трохи забавовніло, окупантам стало зле багатьом. Там десь на перешийку теж вибух стався поблизу кримського титану. Чи змінюється їхня тактика, чи додому не збираються? Ну, те, що вони в них речі зібрані і вже складені, це ми вже говоримо відверто і спостерігаємо точно, тому що, по-перше, їм немає спокою навіть на тому лівобережжі, яке вони вважали для себе основною позицією. Вони постійно маневрують, ми завжди це фіксуємо і зауважуємо. Вони вишукують собі місця, де їм буде спокійно, але таких місць там не знайдуть. І саме через це в них дуже суттєво похитнувся морально-психологічний стан війська. В них дуже багато тих, хто втікає з позиції, тобто вони самі вишукують своїх втікачів і тому посилюють поліцейські методи і серед населення, в тому числі дезертирів свого війська. Вони шукають і по місцевих, і по житлових будинках, і по посадках і так далі. Вони намагалися розвити тему диверсійно-розвідувальних груп, які спрямувати в напрямок островів для того, щоб там закріпити свої позиції, але спорядження надводних плавзасобів, які вони повідтискали у цивільного населення, ми виявили вчасно, сили спротиву нам допомогли зорієнтуватися, де і як вони зосереджені, і протягом минулих кількох тижнів ми їх результативно знищили. Зараз їм навіть нема на чому, хіба що круги залишились надувні, з якими вони втікали ще з правого берега. Зараз ми спостерігаємо, що вони намагаються підтягувати резерви, які зможуть облаштувати інженерні споруди і оборонні споруди на тимчасово окупованому Криму. А це говорить про те, що вони усвідомлюють напрямок, за яким доведеться рухатись. Скажіть, а концентрація сили засобів на лівобережжі Херсонщини, так, тимчасово окуповані, спостерігається зараз з боку окупантів? Вони там так само просто окопуються і десь кучкуються і відводять склади з боєкомплектами, чи роззосереджують їх, чи відводять далі? В які дії от ви бачите? Так, це більше не концентрація, а розсередження. Дійсно, вони намагаються розподілитися і углубитися, тобто віддалитися від лінії урізу води лівого берега. Сам лівий берег вони щільно мінують, оскільки побоюються висадки наших розвідувальних груп. Ми результативно працюємо по їх спостережних постах, які вони залишають безпосередньо на березі для того, щоб бачити, що готують сили оборони. І за минулу добу, за минулу ніч навіть відпрацьовано нами результативно по блокпосту в районі Нової Каховки, там же накрито і бліндаж з особовим складом, і спостережний пост неподалік. Таким чином, нам вдалося за минулу ніч, за минулу добу знищити близько 50 окупантів, 30 з яких двосоти вже, а 23 поранені. Тому це теж наша робота, це та контрбатарейна робота, яка відбувається у відповідь на ті обстріли, які вони собі дозволяють в порушення міжнародного гуманітарного права, зокрема обстрілюючи і той самий онкодиспансер на правому березі і житлові квартали. Пані Наталю, а що в морі? Останніми днями хвилі на нашій стороні, на стороні добра, і тому нібито кораблі не могли чинити злочини, на які їх, власне, спрямовували. Що зараз відбувається? Скільки ракетоносіїв, скільки чого небезпечного там є в морі? І наскільки я пам'ятаю, то якось експерти розповідали, що не так просто військовим російським кораблям стало виходити для того, щоб випускати ракети по території України. Так, зокрема, і ми спостерігаємо цю тактику. Ми бачимо, що дійсно через штормову погоду ускладнена бойова робота їх. І, крім того, є якісь відповідні нюанси їх переспорядження. Тому що ми спостерігали, що минулої доби, наприклад, в зв'язку з активністю авіації вивели вони один ракетоносій, і фрегат з 8 калібрами перебував на службі. Але це були повітряні тривоги більше пов'язані з активністю розвідувальної авіації. А атака, скоріш за все, не передбачалася. Тим часом ми вбачаємо зміну тактики ворога щодо очікування, довгого очікування такої ракетної атаки, тобто ми говорили про 23-24 лютого як відповідні дати значущі. Цілком імовірна тактика, коли постійне розхитування нервної системи, як то кажуть, і випробування психіки, може спричинити таке розслаблення, і тоді відбудеться той самий ракетний удар. Зараз ми не спостерігаємо жодного ракетоносія в Чорному морі. Це не говорить про те, що вони не збираються атакувати. Нагадаю, що для виходу на бойову позицію йому досить кількох годин, від 2 до 3 годин. І так само за цей час може бути проведена активність відповідно авіації. Тому сигнали повітряної тривоги залишаються обов'язковими до виконання, паніки бути не повинно, але пильність втрачати не можна. Пані Наталіо, стосовно комплектування оцими калібрами кораблів ракетоносіїв, ви фіксуєте пересування техніки з цими ракетами для поповнення запасів на тих кораблях ракетоносіях, які стоять у бухтах чорноморських, чи не фіксуєте? Наразі ми можемо говорити, що тижнем раніше ми спостерігали прибуття додаткової партії калібрів в Севастополі. Це цілком імовірно було для поповнення запасів відповідних. Далі вихід ракетоносіїв на чергування відбувався більш-менш плановим і передбачуваним порядком, тобто відповідно до погодних умов, відповідно до доцільності, з загальною оперативною обстановкою. Тому ми можемо сказати, що запас ракет в них ще в наявності, хоча шикувати вони навряд чи будуть. Дякую. Пані Наталіо, взагалі Одеса і Одещина, що відбувається там із контексту останніх заяв пропагандистів про Придністров'я, які, звісно, маніпулятивні, що нібито Збройні сили України намагатимуться захопити територію Придністров'я? Ну, територія Придністров'я завжди була в зоні нашої уваги, відповідно до того, що наш регіон з нею має спільний кордон, і прикордоння завжди було ущільнено, завжди було облаштовано щодо розуміння імовірності застосування або хоча б отримання такої команди від керівництва військово-політичного Росії щодо приведення тих сил в певну активність. Але ті сили, які перебувають наразі в Придністров'ї, це скоріш оборонна сила навколо тих самих складів, які вони так оспівують. В більшості випадків це навряд чи застосована, можливо, для застосування сила, тому що наша адекватна реакція, і вони це бачать і усвідомлюють, наше розташування сил більш доцільне з того напрямку, ніж вони могли б застосувати проти нас. У Херсоні повідомляють ЗМІ, зараз чутно вибухи. Пані Наталя, від чого залежить зменшення обстрілів чи взагалі їх припинення звільненої території Херсонщини, Херсону у тому числі? Наскільки потрібно відсунути лінію фронту, щоб це місто і населені пункти навколо нього з правого берега Дніпра були поза зоною досяжності обстрілів ворога? Тут, звісно, є розрахунок наш на далекобійну зброю, яку ми очікуємо від партнерів, тому що це найрезультативніший вплив буде, оскільки розуміємо, що лінія фронту наразі проходить річкою Дніпро. Вона має десь відстань від ворога безпосередньо там в районі кілометра на деяких ділянках, а тому відповідно і обстріли досить щільні і близькі, і можливі. Тому зараз Сили оборони Півдня працюють над тим, щоб відсунути ворога якомога далі, щоб це було 30, 40, 50 до 100 кілометрів від лінії узбережжя безпосередньо, для того, щоб вони не могли звідти атакувати. А наразі ми працюємо над тим, щоб нищити їх боєзапас, нищити зосередження техніки, щоб їм просто не було що застосовувати, чим обстрілювати. Дякуємо. Наталія Гуменюк була із нами. Це керівниця прес-центру Сил оборони та охорони Об'єднаного командування «Південь».